Переплисти кордони, заощадити 170 кілометрів шляху. Паромну переправу Орлівка і Сакча відкрили для вантажного транспорту. Раніше, щоб дістатися до Румунії, потрібно було перетинати територію Молдови. Переправа через Дунай займатиме годину. Паром може переправити приблизно 300 автомобілів на день за один раз, 6 автобусів або вантажних машин. Пасажиропотік поки не здійснюється, оскільки у Румунії досі діє надзвичайна ситуація через COVID-19.